На календарі 14 липня – останній день робочого тижня. Чим жили місто та область цього дня, знають мої колеги. І сьогодні у випуску говоритимемо про таке. В роковини загибелі в АТО вшанували вінничан льотчиків. Масові заворушення на стадіоні. Поліція відточує майстерність. Три роки минуло з дня скоєння російськими військовими терористичного акту, наслідком якого стало падіння українського літака та загибель двох пілотів. Військовий літак Ан-26 прямував до Луганського аеропорту з гуманітарною допомогою для оточених блокпостів. Пілотами були вінницькі офіцери. Сьогодні, 14 липня, на території військового аеродрому в Гавришівці до меморіальних дошок поклали квіти і вшанували пам'ять загиблих колег. Військовий літак Ан-26 зник із радарів 14 липня 2014 року. Його збили російські військові на висоті 6,5 тисяч метрів поблизу Луганська. На борту літака було 8 членів екіпажу. Пілотам врятуватись не вдалося. Аби вшанувати пам'ять Дмитра Майбороди та Дмитра Шкарбуна, на плацу Гавришівського аеродрому зібралося більше сотні військовослужбовців. На роковинах згадали загиблих пілотів, які за життя були не просто колегами, а й друзями. До меморіальних дошок поклали квіти і вшанували колег хвилиною мовчання. Керівник військової частини каже, вони завжди пам'ятатимуть своїх героїв. Для виховання особового складу, для того, щоб ми знали, за що ми воюємо, знали, що ми боронимо свою країну, щоб ми ніколи не забували наших друзів, бо поки вони в наших серцях, вони живі. За наказом пілота покинути некерований літак тоді врятувалося 6 військовослужбовців. Сергій Олесюк – один із них. Що я пам'ятаю, наліво дивився пробитий фюзеляж літака, направо два пілота борються з самим літаком, щоб він не впав одразу, не йшов в штопор. А решта почала покидати літак членів екіпажу. Я покидав літак п'ятим, передостаннім. На останнє я подивився на хлопців, але вони навіть і не збиралися виходити з нього. Такий героїчний вчинок та професіоналізм пілотів є прикладом для усіх військовослужбовців, каже рідна сестра одного з загиблих. Кажучи про Дмитра, про свого брата, я не можу не сказати про його помічника Дмитра Шкарбуна. Тобто я вважаю, що ці обидва офіцери, вони мають бути взірцем для майбутніх поколінь і для тих, хто готується стати військовими льотчиками. За час проведення так званої антитерористичної операції в зоні бойових дій загинуло близько 10 тисяч людей. Серед них як військові, так і мирне населення. Мирослава Величко, Юрій Кривошеїн. Новини, телеканал Вінниччина. Одне сходження – реалізація двох мрій. Двом вінницьким друзям вдалося те, чого до них ніхто ніколи не робив. Спортсмен Євген виніс хворого на церебральний параліч Юрія на найвищу гору України – Говерлу. Від задуму і до його втілення усе фільмував один з центральних каналів країни. Розпочали сходження о 3-й годині ночі. Разом з друзями на Говерлу піднімалися батько Жені та його товариш Сергій, аби допомагати висаджувати Юрія. На півшляху здійснення мрії мало не зазнало краху через стару травму Євгена, яка через навантаження нагадала про себе. Однак, попри труднощі, хлопці таки підкорили Говерлу. У мене зараз відчуття, що треба йти, йти. Я щасливий. Я щасливий і я намагаюся збагнути те, що ми зараз тут знаходимося. Футбольний сезон вже на носі. До його старту готуються не лише гравці та вболівальники, а й вінницькі поліцейські. Останні вже пройшли навчання, аби контролювати безпеку на матчах. Чи впорались копи з димовими шашками та розбурханим натовпом, дізнайтесь з наступного сюжету. Хуліганські витівки під час проведення футбольних матчів – не рідкість, кажуть у поліції. Тому копи й тренуються, як діяти під час порушення громадського порядку на спортивних змаганнях. Першими до роботи приступають вибухотехніки та кінологи, які перевіряють стадіон ще до того, як наповняться трибуни. Перед початком матчу спрацювали вибухотехнічні підрозділи, перевірили на наявність вибухонебезпечних речовин, предметів. Після чого дана територія була взята під охорону Національної поліції області і, відповідно, заздалегідь до початку
матча почалась фільтраційна робота відвідувачів, в тому числі фанів. Далі, за легендою навчань, масові заворушення. Поліцейські відпрацьовують ситуацію, у якій вболівальники кидають у натовп пляшки, запускають димові шашки та вибухові пакети. Спершу копи намагаються вгамувати розбурханих фанів попередженнями у гучномовець. І коли натовп не реагує на заклик, поліція застосовує силу. Найбільш активних хуліганів та підбурювачів затримують. За словами керівництва, правоохоронці із завданням впорались. На сьогоднішній день я оцінюю підготовку наших підрозділів достатньо на належному рівні. І я вважаю, що мешканці, як Вінницької області, так і гості, які прибувають на футбольні матчі, можуть себе почувати затишно і спокійно. Всього на навчання задіяли близько 200 правоохоронців з підрозділів Головного управління Нацполіції у Вінницькій області, Управління патрульної поліції Вінниці, Нацгвардії, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Софія Бедарева, новини, телеканал Вінниччина. Приручивши коней ще тисячі років тому, люди зрозуміли, скакуни – вірні помічники і друзі. Вони володіють цілющою силою, здатні впливати на психіку людини. Користь, яку приносять людям коні, важко переоцінити. Підтягнуте тіло, хороший настрій, лікування та профілактика багатьох захворювань. Здавалося б, про позитивний вплив цих тварин на людство можна розповідати годинами. Але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому не пропустіть спецрепортаж на цю тему одразу після випуску новин. Цьогоріч Вінницю знову прикрасять муралами. 4 багатоповерхівки стануть полотнами для нових вуличних картин. 17 липня художники почнуть наносити перший мурал у рамках проєкту «Він Арт Сіті». Це буде картина «Спрямованість» на будинку по вулиці Князів Коріатовичів. Загалом в цьому році буде нанесено 5 муралів – «Місто спорту», «Слов'янка», «Плідність» та «Місто культури». Родзинкою цьогорічної резиденції є масштаби локацій – це стіни 9-поверхових будинків, що створює для учасників нові виклики та можливості. Проект буде тривати до 5 вересня 2017 року та презентований в рамках святкування Дня міста. Фестиваль активної молоді у Вінниці триває. Днем раніше ми вже розповідали вам про свято фарт-холі. Наступною у програмі фесту стала українська вечірка. Цього разу людей було менше, чи то погода так вплинула на молодь, чи те, що розважальна програма видалась не такою яскравою. Впродовж вечора зі сцени лунала сучасна українська музика, декламували вірші класиків. Ведучі влаштовували інтерактиви на народну тематику. У вишиванках на українську вечірку прийшли всього з десяток людей. І що готує для нас погода завтра, 15 липня, далі у прогнозі. За прогнозами синоптиків, протягом доби у Вінниці небо буде вкрите хмарами без опадів. Протягом дня температура коливатиметься в межах від 11 до 20 градусів тепла. Вночі ртутні стовпчики опустяться до позначок плюс 11, плюс 13. Ось такою була інформаційна картина дня. Переглянути усі інформаційні випуски новин та програми ТРК Вінниччини ви можете в соціальних мережах, у Ютубі та на офіційному сайті tvvin.net. Завтра про усі події 7 днів для вас розповість Софія Бедерева у програмі «Підсумки тижня». Я, Світлана Пашенько, дякую вам за увагу і прощаюсь до понеділка. Бажаю вдалих вихідних, залишайтесь телеканалом Вінниччина і завжди тримайте руку на пульсі подій.